Привет, друзья! Скоро на канале выйдет новое видео о моем одиночном мотопутешествии в Карпаты, но перед этим я бы хотел выложить здесь дополнение к этому видео, а именно полную версию рассказа о мотоциклетной аптечке от инструктора из Центра тактической медицины Александра Корнейчука. Это была такая спонтанная съемка после мастер-класса по оказанию первой медицинской помощи, который происходил на мотофестивале Тарасова гора. Поэтому смотрим, что же самое необходимое должен иметь при себе каждый мотоциклист в своей мотоаптечке. Доброго дня, мене звуть Олександр Корнейчук, я інструктор Національної гвардії України, батальйон імені Героя України Сергія Кульчицького. Також я являюсь інструктором Центру спеціальної підготовки міста Київ. Ми читаємо тренінги по базовій підтримці життя. Сьогодні я хочу надати вам інформацію, що ж треба покласти в свою мотоаптечку, якщо точніше правильно сказати, це набір першої допомоги, який може надати допомогу тим людям, які потрапили в якусь надзвичайну ситуацію, якщо це кровотеча, якщо це втрата свідомості, якщо це, не дай Боже, зупинка серця, що повинна мати ви, я вам зараз покажу і розкажу, те, що лежить у мене в мотоциклі. І так, він невеличкий футляр, футляр може бути з чого завгодно, але ж нам бажано мати ті речі, які можуть надати допомогу. Перше, з чого ми починаємо, якщо ви побачили у людини втрата свідомості, а внаслідок цього може бути і втрата, зупинка, точніше, серця, вам може знадобитися плівка-клапан. За законом України в автомобільній аптечці вона повинна бути. І ми проаналізували в нашому центрі спеціальної підготовки, що а чому б не покласти його в аптечку мото. Так от, плівка-клапан. Ну, і якщо ви надаєте допомогу, вам також потрібно мати захисні рукавички. Ми розуміємо, що якщо ми будемо працювати з рідинами, це може бути кров, я також буду надягати рукавички і я буду захищати свої руки від рідин, які витікають з людини. Ці рідини можуть бути небезпечні для мене, ну і подалі для моєї сім'ї. Далі, якщо я розумію, що у людини тече кров і я бачу, як воно тече, і де, звідки воно тече, я можу використовувати перев'язувальний пакет. І завдяки все ж таки військовим діям, які проходять у нас в Україні, на жаль, завдяки їм, ми познайомилися з таким перев'язувальним пакетом, як кровоспинний пакет, який використовують і військові, і також можуть використовувати і байкери, бо ми розуміємо, що часто бувають якісь рани, травми, і це може зупинити кровотечу. Це перев'язувальний пакет, бандаж. Також кровоспинні серветки, їх може бути багато. Я поклав у свою невеличкий такий зіплок багато серветок кровоспинних з додаванням коагулянта. Його також можна покласти. Чи, якщо це у вас цього немає, можна покласти просто серветки бинтові. Стерильні не потрібно, бо якщо ви працюєте в умовах і це вулиця, тут стерильних ніяких умов немає, вам повинна бути чиста стерильна серветка. Далі, якщо кровотеча є, і ця сильна кровотеча, і ви не можете накласти бинт, і ви не можете перев'язати, ви можете використовувати кровоспинний засіб, а це Z-складений бинт, який можна затампонувати також в саму рану, якщо розірвано, якщо дірка якась є, це можна також закрити кровотечу. І ще один такий елемент завдяки все ж таки бойовим, мабуть, діям, які у мене в моєму мотоциклі є, це турнікет. Даний турнікет є турнікетом ізраїльським, Combat Application турнікет, але є українські аналоги, які можна також використовувати, і їх достатньо для зупинки кровотечі. Вони накладаються на кінцівки, і тим чином ми можемо відстрочити і дати можливість знайти перев'язувальні якісь матеріали для того, щоб потім зупинити кровотечу. От перев'язувальний такий у нас є. Точніше, турнікет. Ну і сама сумочка, ви бачите, небагато речей, які можна покласти до себе в мотоцикл, і ці речі достатньо для того, щоб зупинити кровотечу.
Ну і так, з чого я почав? Я почав з плівки клапана, який можна використовувати, коли у людини зупинка серця і ви робите серцево-легеневу реанімацію. До речі, для того, щоб робити серцево-легеневу реанімацію, треба пройти хоча б мінімальний курс Basic Life Support, базова підтримка життя. І завдяки цьому ви можете використовувати такі плівки клапан. І якщо ви вмієте це робити, плівка клапан вставляється до рота постраждалого і завдяки цьому передається ваш подих постраждалими, тим самим збагачується рівень кисню у крові і ми підвищуємо шанси для виживання цієї людини. Це плівка клапан, яку можна придбати через інтернет, і вони також є. Якщо вам буде цікаво, ви можете звертатись також до нас, в Центр до спеціальної підготовки. Ми вам надамо можливість і покажемо, де це можна закупити і скласти собі аптечку. Якщо ви захочете аптечку собі скласти, будь ласка, звертайтесь до нас, точніше набір першої допомоги. Ми вам також можемо вам допомогти в зборі цього набору. Далі, друге, за що я розказував вам, це перев'язуваний бандаж. Як він працює? Дивіться, з двох сторін у нього є перфорація. Я можу його відкрити і достати перев'язувальний пин такий. Як він працює? Його накладаємо на місця, де витікає кров, і ці місця, якщо я їх бачу, я прямо на ці місця можу накладати. Ну, наприклад, у мене тут шорти, більше нічого немає і мені треба закрити кровотечу. Я буду робити і перекривати кров, перематуючи бинтом кровотечу, і таким чином я зупинив її. Далі, якщо не видно, звідкиля тече кров, нам треба використовувати турнікет. Ще раз кажу, турнікети, вони різних модифікацій є. У мене ізраїльський, але не столь важливо. Головне, щоб він був більш-менш нормальний. І ми також підскажемо, де його можна купити. І якщо вам потрібно буде навчитись, як його правильно накладати, ми також його покажемо. А зараз я схематично також покажу, як його накладається на ногу. Я пропускаю через один, через другий хлястик і легким движенням я стягую його. Далі вороток дає можливість мені стягнути стропу, яка буде передавлювати і перекривати артерію. Перекриваючи артерію, я фіксую наш вороток. Є. Після того, як я наклав турнікет, я можу також накласти давлячу пов'язку завдяки використанням перев'язувального пакету, який я вам до цього показував. І якщо у нас є поранення чи рана в області паха, наприклад, в області десь шиї, і ми розуміємо, що у нас там велика дірка, вона може бути рвана, її можна заткнути перев'язувальними такими засобами, як кровоспинні. Вони просичені коагулянтом, який, коли пропитується кров'ю, він звертає її, і тим самим зменшується кровотеча, перекривається місце, з якого витікає. Якщо це, наприклад, рана, нам треба отуди це все запихнути. Завдяки цьому ми перекриваємо вихід крови. Якщо є можливість перебинтувати, ми це можемо перебинтувати тим же самим перев'язувальним пакетом чи еластичним бинтом. Також я вам розказував, що непогано було мати багато серветок. Серветок багато не буває, як медики кажуть, перев'язуваних багато пакетів не буває. І щоб можна було ще докласти в вашу аптечку, це мотоаптечку, я її, до речі, використав, поки я їхав сюди на Тараску. Була така ситуація, дитина пошкоджила собі пальчик, я також взяв маленький бинт еластичний і перебинтував йому. Також ви можете його покласти в свою маленьку аптечку, воно вам може і не знадобиться, але в надзвичайних ситуаціях ви можете невеличкі рани перекрити. Що б ще можна було додати? Додати можна ще в вашу аптечку
можна додати ще і, зараз хвилинку, я вам покажу. Є хлоргексидин отакий, а є і в маленьких спреях. Можна також його покласти в аптечку, але є невеличка проблема з ним. Він втрачає свою властивість, якщо він сильно перегрівається чи перемерзає. Тому вам не бажано було в аптечку, коли ви йдете додому, забирати з мотоциклу, не ставляти на жарі і на холоді, для того, щоб воно не замерзало і не... Отакий хлоргексидин можна також покласти. Він не на спиртовій основі, він не пече, але ж гарно обробляє. І завдяки канюлі, яка дає можливість вимити з рани грязь, ви бачите, я його вимиваю і тим самим очищаю поверхню. Після цього я можу перемотати це бинтом.